Фізіотерапія, грязелікування, масажі та ще багато інших лікувальних процедур надають у рекреаційних закладах нашого рідного Закарпаття. Основний профіль оздоровлення пацієнтів – це лікування мінеральними водами. Санаторій Боржава спеціалізується на лікуванні таких основних проблем. Це є захворювання опорно-рухового апарату, захворювання бронхолегеневої системи, нервової системи, серцево-судинної, захворювання ендокринної та сечовидільної системи, а також у нас є лікувальна програма посттравматичних стресових розладів, а також оздоровлення військовослужбовців. У закладі безкоштовно проходять реабілітацію та оздоровлюються військовослужбовці. У своїй практиці лікарі використовують новітні методи лікувальної фізкультури. Програма спрямована на реабілітацію опорно-рухового апарату та розрахована мінімум на 7 днів. Складається з надання 39 основних процедур, які призначаються лікарем та відпускаються під його контролем. Фонд «СОС Дитячі містечка» на протязі останнього року ці фонди до нас відправляли велику кількість і діток, і дорослих. Це були люди, які перенесли різні ступені поранень внаслідок військової агресії. Це були, наприклад, сім'ї загиблих, військові. Також у нас підписаний меморандум по співпраці з Збройними силами України. Ми безкоштовно оздоровлюємо військових. Це, можна так сказати, вклад у нашу спільну перемогу. Один із напрямків, який використовують фахівці під час реабілітації пацієнта – це кінезотерапія. Кінезотерапія лікує різноманітні патології опорно-рухового апарату, зокрема після перенесених переломів та травм. Процедура кінезотерапія – це лікування правильними вправами. Розроблені спеціальні вправи, силові з наростанням для кожного індивідуально, завдяки тренажерам Бубновського. Займається на цих тренажерах обов'язково реабілітолог, це індивідуально з кожним, розробляється для кожного індивідуально по його віковим категоріям, по його супутнім захворюванням та основним. Розробляються ці силові процедури, вони є з наростанням, неагресивні. Санаторії найбільшу увагу приділяють бальнеології, використанню з лікувально-профілактичною метою мінеральних вод. На їх основі в оздоровниці готують різноманітні ванни – класичні, йодобромні, хвойні з додаванням ефірних олій та такі, що засновані на новітніх наукових розробках. У термальному басейні у нас проводиться така процедура, називається вона гідрокінезотерапія. Це підводна активна витяжка хребта та великих суглобів. Ця процедура розроблена лікарями нашого санаторію. Застосовується при захворюванні хребта. На пацієнта одягається спеціальний аквапояс. На гомілково-ступневі суглоби чіпляються навантажувачі. І за допомогою цих навантажувачів і цього аквапоясу пацієнт під керівництвом інструктора виконує спеціальний комплекс вправ. Також з лікувальних процедур у рекреаційному закладі є термальний басейн. Це термальний бокс. Він глибиною 90 сантиметрів. Він діє як сольовий плащ. У ньому не можна плавати. В ньому занурюєшся 15 хвилин, тому що він дуже концентрований, 37 проміле солі, понад 10 мікро- та макроелементів, це йод, бром, кальцій, магній, дуже багато. Він є як сольовий плащ. Людина занурюється, виходить, висихає, і експозиція чим довша – до години. Під час проходження реабілітації особливу увагу приділяють харчуванню. Важливе правильне вживання вуглеводів, білків, жирів, вітамінів та мінералів. Для таких людей, які мають дійсно захворювання, у нас представлені 5 дієт столів. П'ятий стіл – це є захворювання кишково-шлункового тракту. Шостий дієт стіл – це є захворювання подагри. Дев'ятий дієтичний стіл – це є захворювання цукрового діабету. І десятий дієтичний стіл у нас представлений для, спеціально для хворих, які мають проблеми з серцево-судинною системою. Так? Ну і для тих людей, які в нас просто приїжджають на оздоровлення, саме 15-й стіл. У обох санаторіях використовують унікальні методи та пристрої для лікування дихальної системи. Зокрема, це соляна кімната та паруструменева інгаляція. Перша процедура у нас представлена – це паруструменева інгаляція, яка показана при захворюваннях лор-органів та верхніх дихальних шляхів.
метод розпилення термальної мінеральної води, він проникає через ніс, носоглотку, ротоглотку, доходить до верхніх дихальних шляхів. Соляна кімната – це проводиться так процедура, що йде роздрібнення солі до дуже дрібненьких частинок, які максимально глибоко можуть проникнути у бронхіальне дерево. Ця процедура показана при таких хворобах, як хронічні бронхіти, хронічні обструктивні бронхіти, бронхіальна астма, перенесені постковідні синдроми. У рекреаційних закладах оздоровлюються не тільки військовослужбовці. Чимало українців щороку приїздять до нашого рідного Закарпаття, аби підкріпити здоров'я. Я вражена. Я перший раз взагалі відпочиваю, лікуюсь. Лікування тут дуже гарне, харчування дуже гарне. Для душі тут предназначено все – природа, люди, спілкування. Лікування. Дуже якби зручно, коли ти відпочиваєш з дитиною. Плюс якби, ну, саме розташування санаторію теж воно в такому гарному краєвничому тихому місці. Якби профіль санаторія нам підійшов. У мене чоловік хворіє на цукровий діабет, тому ми якби тут. Вище вказані процедури призначаються лікарем після огляду в індивідуальному порядку, враховуючи основний та супутні діагнози.